Військовослужбовець Одін вже 2 місяці ходить завдяки протезу. Каже, вже звик. На протезування чоловіку довелось летіти до Сполучених Штатів Америки через отримане поранення на Херсонському напрямку в січні 2023-го. Видвигаємось ми, значить, групою на точку. І я так іду, ну я ж не перший йду, якби думаю, ну йду собі та йду. Ну, видать, десь розслабився, втомився, все-таки вже і перше поранення дало знаки. І я йду і чую такий взрив, блін, думаю. І такий ще голос крепко виматюкався, кажу, хто, пацани, кого ранило? Дивлюся, це я, блін. Хлопці теж, ну, дуже мужні. 2 години мене несли на руках, і теж я взагалі зона замінована. Я в момент реабілітації теж, знаєте, от я дуже себе картав, от я ж не перший йшов в групі, як так трапило, що я підірвався на міні. Ця ситуація, говорить, підкосила морально. Психотерапевт приходила, ну, працювали зі мною, і якось я кажу, типу, от мене це, типу, тривожить. І вона так просто, знаєте, одну фразу так сказала, як то говорить, ну, ти ж не Бог, ти ж не можеш. Ну, ми всі люди помиляються. І я так собі, ну, дійсно. Проте, каже, вдалося не лише відновитися, але й знову одягнути військову форму. Згадує час, проведений на реабілітації в США. Ветеран у них, от як, ну, як рідний брат. От вони підходять, тиснуть руки. Я їм кажу, та ні, типу, я не американський військовий. Ну, наш піксель дуже схожий з їхнім. І все рівно, типу, все рівно кажуть, о, круто, Україна, типу, клас, ми вас підтримуємо. Типу, саме просто вони самі здивовані нам. Кажуть, ми 3 дні, типу, все, України не буде, а ви тримаєтесь і боретесь, і ще й навіть щось відбиваєте. За освітою чоловік – залізничник. Попрацювавши за фахом, був мобілізований в 2015 році. Згадує свій перший бойовий виїзд. Я місяць назад взагалі автомат в руках не тримав. І тут я їду на штурм. Дядько, ну такий корінастий, знаєте, як ото, такий як казак, от як в цих такий здоровий, такий стає, сидить на мене, ти що, перший раз, каже, в атаку йдеш, я такий, да, так, каже, там, роби те, так, а, мене отак от, я не знаю, так от обняв, так що от його рука отут, отут мене за лямку бронежилета держала, я такий сижу, як оту малу дитину мене до себе пригорнув. Каже, псевдо вигадав з часом, після того, як потрапив під російський обстріл. У мене просто після поранення немає одного ока, у мене стоїть протез. Я такий думаю, ну що, типу, та що я маю прятатися? Хай буде у воді. Ну, в нас поцілили з ПТУРа. Ну, у нас, виходить, 4 людини було в машині. Один хлопець загинув, Антон, командир відділення. А, ну, я, по суті, чудом вижив. Каже, вірить в перемогу України і нині не уявляє свого життя без військової справи. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.